Негайно відсторонити із посади нового виконуючого обов'язки міністра освіти України. Цього вимагали активісти у Харкові, Києві, Чернівцях, Львові та Дніпрі. Новим виконуючим обов'язки міністра освіти 25 червня призначили Сергія Шкарлета. Активісти ознайомилися із біографією та почали вимагати відставки. Сергій Шкарлет із 2004 року активно підтримував Віктора Януковича та партію регіонів. З 2015-го перейшов у лави блоку Петра Порошенка. У червні 2020-го попався на скандалі з плагіатом у своїх наукових роботах. Через це низка науковців виступала проти призначення Сергія Шкарлета виконуючим обов'язки міністра освіти. Проте прем'єр-міністра Дениса Шмигаля це не зупинило. Він вніс до Верховної Ради відповідний проєкт постанови. Хоча профільний комітет Ради це призначення не підтримав. Це є показником того, що він є насправді антиукраїнським елементом. І призначати таку людину на посаду міністра освіти і науки, як його намагалися призначити через Верховну Раду, а зараз для того, обійшовши так через юридичну колізію, Верховна Рада, як ми знаємо, на минулому тижні не проголосувала. Після цього його призначили тимчасово виконуючим обов'язків. І також в Україні вже створили петицію про відставку Сергія Шкарлета. Її зможуть розглянути, якщо вона назбирає 25 тисяч підписів. Із 26 по 30 червня петицію підписали 127 осіб.